В Україні майбутнім лікарям з наступного року змінять предмети ЗНО для вступу до університетів. Повідомив про це заступник міністра охорони здоров'я Олександр Лінчевський. Каже, в жодній з країн Великої Сімки та розвинутій європейській країні неможливо стати лікарем без складання екзаменів з математики або фізики. Саме ці предмети на вибір мають вже в 2019-му скласти абітурієнти медвишів. Щодо умов прийому в наступному році, прохідний бал 150 пунктів ЗНО для другого і третього предметів – для медицини, педіатрії та стоматології залишаються. Тим часом мінімальний конкурсний бал 130 запровадять для другого, третього сертифікатів для фармації та промислової фармації.